Одного гола не вистачило клубу «Поділля» для перемоги в першому офіційному старті року. З рахунком 1-1 зіграли хмельничани матч 21-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу проти Нікополя з Дніпропетровщини. Не хватило нам десь везіння, може бути. Я би не сказав, що ми володіли преимуществом, були ошибки, але учитывая те, що у нас молоді хлопці, особливо в лінії оборони. Ну, я доволен своей командой полностью. Я доволен. Есть, конечно, моменты, на которые можно обратить внимание в тренировочном процессе. Вот. Не хватает остроты впереди. Вот. Ну, это, наверное, всех не хватает. Першим у ворота поцілили футболісти Нікополя. Хмельничани забили гол відповідь в кінці другого тайму. Догравали вони неповним складом в 10-х. Гравця Поділля Романа Шпицю вилучили з команди через зароблені дві жовті картки. У нікопольські ворота поцілив футболіст під номером 16 Кирило Бабак. Одного гола для перемоги обом командам було замало. Та продублювати влучання до кінця матчу ні в Поділля, ні в Нікополя не вийшло. На 50% ми зіграли своїх можливостей, може, знаєте. Бойцовські качества показали. Я дуже рад за молодих хлопців нашої команди, які бились до останнього, бачили всі в чорній, біла форма стала чорною. Так що, дякую, що проявили ми бойцовський характер. За словами головного тренера Нікополя Григорія Варжеленка, його підопічні були фізично не готові вигравати. А суперник, каже, показав непогану гру. Сьогодні нас не дуже грали правильно, грамотно, длинні передачі, за спину просто грали. Фізподготовка така була, движення було. Ну, що показати, до сестрому грали нас. Я вважаю, в той тайм обирали нас один. Наступний матч «Поділля» в другій лізі чемпіонату України з футболу запланований на 25 березня з кременчуцьким «Кременем».